Це Олексій Миколайович, я організатор автомайдану Чернівецького. От, і ми їздимо по всіх селах, містах, районах для того, щоб доводити і піднімати дух той національний, який сьогодні існує. Показувати, що Майдан не впав, Майдан живе, Майдан іде далі. Тобто основна ціль наша – це роз'яснювання. От, робота. Безумовно, що у нас є напрямки різної роботи, в тому числі для того, я розділив на три райони, у нас в Чернівцях три райони, от, поділили кожного відповідального за даний район, для того, щоб оперативно давати відсіч тим чи іншим провокаторам, подальше, щоб не допускати виїзду беркетівців чи інших силових структур на Майдан, не давати, щоб не було провокацій, це основна наша задача. Навпаки, з кожним кроком піднімається і піднімається. От, що на мене була заведена кримінальна справа, де мені хотіли кримінувати 341 статтю, тобто 3 роки ув'язнення. На суді я не визнав свою вину, тому що там спровоковано 4 тома. Закінчиться Майдан, ми потім вернемося до цього, озвучимо тих людей, хто це провокував, хто робив. У мене особиста думка, не тільки в мене, тому що коли я говорив суддям і міліціонеру, тобто слідчому, який вів допит, я говорю, це політична провокація, ви ж це розумієте. Він, безумовно, пожав плечима, він розуміє це, але знаходиться, на жаль, при цій владі бандитській, яка сьогодні існує. От. Я висказав те, що я проти даної статті, я проти тої амністії, яку мені хотіли зробити, тому що я настаював на амністії політичній, тобто це політичне переслідування. І я впевнений, що та політична провокація проти мене, це не проти Коломійця, це проти партії «Удар» і проти, безумовно, самого головного, народного майбутнього депутата України Віталія Кличка. І це йде залякування його, і хочу показати, що от ми вирвемо з толпи людину, яка активна, яка займається в штабі національного супротиву, і активна в діях Євромайдану, і показати останнім, що дивіться, хлопці, що завтра буде з вами. Тому чим більше нас будуть давити, тим більше супротиву буде нас. Да? Я говорю, що Україна жила, живе і буде жити. Мені сьогодні соромно говорити про наш стан життя в Україні. Ми свій час їздили в Румунію, бачили, коли ні світла, ні доріг, нічого не було. А зараз проїдьте, будь ласка, ми їздили зараз, дороги прекрасні, люди усміхнені, вони захищені матеріально, вони захищені державою, вони живуть в прекрасній сьогодні країні. Соромно нам після тих Чаушеску, коли він був, да, і сьогодні зрівнятися з тим, що є. Тобто ми йдемо і будемо стремитися для того, щоб ми були в Європі вільній, в Європі тій, де ми повинні бути. Де центр Європи знаходиться? В Україні. В Україні! А ми не можемо в Європу вступити. Це сором нам, сором тим керівникам, які сьогодні нами керують. Тому я хочу, щоб наш сьогодні приїзд до Снятина, він об'єднував, він сплотив наші сили для того, щоб ми заставили не фізично, ні, не проти насилля, заставили нашою волею, показали, що ми хочемо йти до Європи, і щоб наші керівники все-таки розвернулися і пішли до кращого майбутнього для наших дітей, для наших онуків. Скільки часу існує ваша вже ця організація? Які є наслідки вже ваших проведених акцій? Організація наша була створена зразу ж після того, як Булатов пропав. От, і я вирішив показати, що залякування нас нічим не зупинить, те, що вони роблять. Ми створилися 24 числа, але вже за цей час зробили багато роботи. Ми в самий
міліцейський район, де бувший міліціонер керує, ми були на автомайдані, їздили туди. Ми приїжджали, маса сіл, ми були, саме головне, ми два дні назад були на батьківщині героя, я вважаю, що це герой України, Михайла Гаврилюка. Ми були, зустрічалися з його мамою на Майдані в Хотині, ми вручили їй квіти від автомайданівців, після цього ми поїхали до неї, до дружини, додому в село рідне. Ви побачили той настрій, той дух казачки, яка володіє чисто російською мовою. Да? І я вже сказав, зайдіть на сайт Book.info і подивіться, там повно є початок руху нашого від Чернівців аж до села і братом Чернівців. Ми приїжджали молдавськими селами, настільки приємно вражені люди, настільки вони нас привітно вітали. Це показує про те, що дух не впав. Ми йдемо до перемоги, ми обов'язково переможемо разом з сусідами нашими, які також дякую за підтримку, то, що ви берете наших застанівських і нашої області людей. Да, і будемо обов'язково підтримувати подальші зв'язки. І всі разом вам всім дякую за ту підтримку, яку ви робите чернівчанам. А ми готові завжди вас бачити в Чернівцях і також надавати максимальну підтримку. Нам до Чернівців ближче, до Тернополя.